Далі поїхали. Молитовник на час війни. Третя глава. Роздуми для солдатів або думки для солдатів. Відомий французький пастор Лакордарі якось сказав, що робота солдата, вона по своїй значущості є наступною після священницької роботи. Не тільки тому, що він має захищати справедливість на полі бою, але й порядок на полі миру. Також він покликаний духом самопожертви, наміром самопожертви. В цілому, повага до груп, вона відрізняється від того, скільки людей в групі. Чим більш численна ця група, тим менш вони поважаємо. Але це не стосується силовиків, сил, які борються. Жодна група, яка по своїй кількості така велика, не має такої поваги. Це їхнє велике покликання для захисту справедливості та свободи. Ось що робить їх улюбленими, любимими. Це солдат, хто перший сказав слова, які повторюються в церкві при комуніан, причастям, напевне. Боже, я недостойний, щоб ти прийшов під мою кришу, під мій дах. Але тільки скажи слово, і мій слуга буде зцілений. Матвія, 8 глава, 8 стих. В бревіарії, котрий священники читають щоденно, бревіарій – це молитовник такий для священників, котрий вони кожен день читають. Також після Другого Ватиканського собору маріани також його можуть читати, в принципі. Він став більш популярним. В цьому бревіарії надається пошана Юді Макебеусу, котрий відмовився здатися силам, які були більше за нього, і помер, кажучи: що це, занадто далеко від нас, неможливо для нас зробити таку річ, як втекти, побігти від цих людей, які його, напевно, його атакували. Якщо час настав, то, дай нам сил померти хоробро для нашої для нашого братерства. І не залишити питань щодо нашої честі. Ісая? Чув Серафіма навколо трона, Божого трона, який звертався до нього як до Божої армії. Святий, святий, святий Боже.
Зараз, секундочку, я зацитую в оригіналі, бо все-таки перекладачі Біблії це перекладає. Ісая 6 стих, вірш 3 глава, зараз, секунду. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят, Господь Савот, уся земля повна слави Його». Життя – це битва. Святий Павло сам казав: «Я дрався в добру битву, я закінчив перегони, я зберіг віру». Знову таки хочу, все-таки мені здається важливо читати оригінал. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчу, віру зберіг. В такому ж самому дусі він надихав Тимофія. Так, це перший Тимофій, перший 18-й. «Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофії, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну». Це святий Павло надихав Тимофія такою цитатою. І також це перша глава 18. І зараз буде другий Тимофій, друга глава, третій вірш. Також ще друга глава, третій вірш. Дивимося. «А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса». Броня солдата в великій сватці життя, в битві життя така. Стій тут, захищений правдою, отримавши лати правості, правоти. І маючи, так, це знову треба оригінал читати, зараз це досить відома цитата. Секунду. Шоста. «А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже». Це Ефесяни, я так розумію. Так, до Ефесян, 6 глава, вірш 14-17. Далі він цитує Романів до Римлян, розділ, глава 7, 23 вірш. Так, Римляни, дивимося. «Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму, і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх». Якщо той, хто цінував життя найбільше, ніж хто завгодно, не вважав, що смерть є занадто високою ціною для нього,
заплатити для того, щоб ну, перемогти зло, то чому я не маю бути готовий в цьому житті страждати, складнощі, ну, служби в армії, для того, щоб зло було побороте? Якщо хрест нашого Спасителя був доказом того, що є щось ну, погане, щось невірне, що може виправлено бути тільки пожертвою смерті, то чому ця війна? То чому ж ця війна не може бути доказом того, що є, що щось таке невірне в сучасному світі, що може бути виправлено тільки за ради за допомогою пожертви, самопожертви? Я не дерусь, не борюся для свободи, ну, того, що я хочу робити все, що завгодно. Але для свободи, щоб робити те, що я мушу, напевно. От, зараз. Те, що вірно. Вірність, правильність потребує закону. Закон потребує інтелігенції, розумності. А інтелігенція потребує, ну, має на увазі Бога. Я не дерусь тільки, сражаюсь тільки для того, щоб зробити цей світ безпечний для демократії. Я змагаюсь, борюсь, щоб, ну, демонструвати основи, коріння демократії. Моральний закон, який вкорінений в, не в силі, не в власті, знаєте, в power, типу, власть це або сила, не те саме слово. Але у Бозі. Я не дерусь для того, щоб мати свободу від чогось. Але щоб мати свободу для чогось. Велику славетну свободу, щоб називати свою душу своєю, своєю власною. І далі спасти її за допомогою благодаті, Божої благодаті. Я не змагаюся для того, щоб репрезентувати такий світ, який ми мали тільки до війни, знаєте, щоб зберегти цей світ. Якби я, ну, боровся за цього, то я би боровся заради, знаєте, повторення виробництва, ну, produced. Я би боровся за світ, який створює тиранів та диктаторів. Але новий світ має бути кращим за це. А в іншому випадку він не вартий для того, щоб боротися за нього. Сержанти, вони, типу, знаєте, як притчі в язиці, вважаються такими жорсткими та серйозними людьми. Але і, ну, нема ніякого знак, що вони були, ну, якось інші в Calvary. Зараз подивлюсь. Голгофа. Тобто, ну, сержанти, котрі, напевно, гнали Христа, напевно, вони були, скоріше, такими жорсткими, як і, ну, і зараз. Це був римський сержант, який звик до сцени крові, да, бачите кров, котрий проткнув серце
ну, не серце, під ребро він проткнув Христа. Але він був навернений на цьому, на цій схватці, на цьому полі бою. І саме в цю годину він промовив свою віру. Ну і цитата: «Справді це Син Божий». Може, і я зможу знайти Христа на полі бою? Я не маю бути пристижений, якщо я не маю бути пристижений, якщо я переляканий, і все моє буття, знаєте, скукожується, зменшується в переляці. Бо Бог в саду, ну, мається на увазі Гефсимінський сад, перед тим, як піти на свою битву на Голгофі, сказав, зараз Матвія, Матвій 26:39. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Що я мушу боятися? Це моє небажання виконати волю Божу, яка демонструється поточними обставинами життя. Що, не моя воля має бути виконана, not my will, but thine, а його воля. І хай, поле битви може бути таким заплутаним і небезпечним. І хай пулі, можуть бути в такій кількості, як краплі дощу. І хай я один з мільйонів в цій масі, в цьому котлі з металу і вогню. Але все одно в очах Божих я людина, персона, особистість з безсмертною судьбою. І читається Матвій 10:30. А вам і волосся все на голові пораховано. Матвія 10:30. Якщо навіть синиця не впаде на землю без волі Божої, то і людина не впаде. Нічого не є повз Божого контролю. Навіть на ріці, озері, під час шторму, учні, котрі були досвідченими моряками, він їм таку, знаєте, догану зробив за те, що вони не мали досить віри, вони перелякались там. Але він не мав на увазі, що їхні страхи не були, вони перелякав, що вони можуть потонути. Але
Він не мав на увазі, що його страхи, ну, безґрунтовні. Ну, тому що багато людей тонули в морі. Але тому, що вони мають таку мати віру. Ну, що вони, столкнувшись з таким кризисом, мають більшої такої впевненості, щоб поважати його. Ну, це дуже важко, коли ти на марші, да, в поході, бути ну, стомленим і ну, не мати ліжка. Але ця відсутність комфортно може бути зробленою молитвою. Якщо ми будемо думати про мого капітана Христа з великої літери Captain Christ. Матвія 8:20 зараз. Промовляє до нього Ісус: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має, де й голови прихилити. Матвія 20. 8 глава, 20 вірш. Англійський солдат, ну, пам'ятаємо, що книга написана американським священником, в центрі схватки битви прокричав до свого друга: якщо ти поранений, то це, тут таке слово використовується «blighty». Це слово, зараз я його уточню, бо воно використовується саме за Другу світову війну для британсько-американських солдатів. Зараз гляну, що воно саме означає. Ну, неформальний такий сленг. Ну, коротше, якщо ти, в принципі, мається на увазі, якщо тебе поранено, то тебе додому доставляють. Тобто, якщо ти ранений, то ти, ну, це blighty. Але якщо ти вбитий, то це спасіння, resurrection. В будь-якому випадку, роби свою волю та прийми, ну, роби свій обов'язок та прийми волю Божу. Далі йде молитва перед атакою. Ну, я спробую її перекласти, але, ну, її написав G.A. Studart Kennedy. It ain't I ops, it'll keep me safe. Це не те, що я, ну, хочу, щоб мене, щоб я був в безпеці. Поки інші хлопці, блокс, ну, блок це такий, знаєте, такий братанчик, типу, хлопець, ну, goes down, полях, пав. Це не те, що я хочу покинути цей світ. І носити корону. Ну, Eros Crot, венець, мається на увазі, мабуть, терновий вінок, я так розумію, ну, Христа.
Це не для того, я кажу свої молитви, коли я атакую, іду в атаку. Але для того, що, незважаючи на те, що йде на моєму шляці, я ніколи не розвернусь. Не повернуся спиною. Я залишаю питання життя та смерті моєму Отцю з великої літери, хто знає, що є найкращим для нас. І я молюся, що я зіграю, буду чоловіком, не дивлячись, куди мене занесе, на схід чи на захід. Ага, мається на увазі, схід – це повернення додому метафоричне, бо американці, британці, для них на захід – це атака Другу світову, а схід – це, бо далі йде. Що якщо це буде схід, то, ти розумієш, блайті, тобто ти будеш раненим, то поїдеш додому, як мій товариш Сю. Але все одно я молюся, що я зроблю свою частину. І якщо мені прийдеться йти на захід, так, я наплутав. Схід – це... Чи не наплутав? Наплутав. Схід – це, звичайно, це фронт, а захід – це повернення додому. Тобто, якщо це схід, то знаєш, то блаті і поранення. Тобто, якщо на схід, то ти розумієш, що це поранення і Гао Сю, і моя дівчина Сю. Якщо це на схід, то було б непогано, щоб це було поранення і моя подружка Сю. Тобто, понятно. І якісь, нагорода, золото та голубе. Небо, чисте небо. Але все одно я молюся, що я зроблю свою частину, свій обов'язок. І тоді я маю йти на захід. Без сорому. Коли моє ім'я буде назване, я знайду відпочинок солдата. Тобто, мабуть, мається на увазі, що я не осоромлюсь. Військове життя, воно стає легшим, якщо ми приймаємо наше страждання разом з Богом. Як великий солдат Джойс Кілмер зробив. Молитва солдата Франції. І так, молитва солдата Франції далі йде. Мої плечі болять з-за мого рюкзака, мого грузу. То полегше хрест на моїй спині. Лежи полегше хрест на моїй спині. Я марширую, іду на марші з ногами, які натерті і болячі. То прямі мої, вірші, звісно, складніше трошки перекладати, молитви.
Ну, святі, holy feet, я так розумію, ноги Христа. Тобто я приймаю ноги Христа в моє серце. Мається на увазі, я так розумію, коли Марія омила ноги Христу. Скоріше за все. Тобто вона прийняла його ноги. Метафорично. Чоловік-людина закричала на мене. Вибачте, ну важко, важкі вірші перекладати. В принципі, далі, може, ну, я не підніму руку, щоб очистити мої очі від соленого поту, які лється наді мною. Але тоді хай моя винувата душа забуде агонію. Але що тоді? Я забуду агонію кровавого поту, мається на увазі Христа, жертву Христа. Але Бог страждав більше за мене. Ну, більше за всі. Ну, типа, всі, хто живуть на землі та морі. Тому, ну, дай мені сили повернути ці подарунки його, мільйонні подарунки від нього. Амінь. Англійська вона звучить так. Prayer of a soldier in France. My shoulders ache beneath my pack. Lie easier cross up on his back. I march with feet that burn and smart. Straight holy feet upon my heart. Men shout at me that may not speak. They scorch the back and smote the cheek. I may not lift a hand to clear. My eyes of salty drops that sear. Then shall my guilty soul forget the agony of bloody sweat. Lord, thou didst suffer more for me than all the host of land and sea. So let me render back again these millions of the gifts. Amen. Навчи нас, Боже, служити тобі так, як ти того заслуговуєш. Давати не роз, ну, не рахувати рахунок. Дратися, сражатися і не звертати уваги на поранення. Ну, робити свої справи, не шукати відпочинку. Працювати і не шукати нагороди. І, ну, зберегти це, знаючи, що спасати, можливо, тут і серф було, типу, служити, знаючи, що його воля, що ми робимо волю через Христа, нашого Бога. Святий Ігнатіус Лойла. І, на війні все, що може зробити наш противник, це атакувати наше тіло. Чи болюся колись, коли противник може атакувати мою душу?